Отже, друзі, багато дуже питань я отримую в останній час. Багато людей трошки хвилюються за конгрес, за його проведення. І я хочу всіх заспокоїти і пояснити вам всім, як це працює, бо все це досить добре промірковано. Структура конгресу складається з того, що по дизайну, по задумці на конгрес повинні потрапити 100 незалежних делегатів. Ще 100 – це делегації від громадських об'єднань, від політичних партій, від політичних рухів. І мені кажуть, ой, не пусти ж того на конгрес, не пусти сього на конгрес. Ці люди, які це кажуть, вони просто помиляються, вони не розуміють, що таке конгрес. Конгрес – це насамперед зібрання, яке буде мати претензію на те, щоб стати законодавчим зібранням, і не можна комусь заборонити з'явитися на цьому конгресі. Це треба зрозуміти. Єдине обмеження, яке ми в даній ситуації можемо зробити, це обмежити людей, які співчувають агресії Росії, наприклад, тому що це доказано, співчувають сепаратизму, тому що ці події доказані є фактом, і співчувають другому чи третьому, як це порахувати, ворогу, який я вважаю, до речі, більш небезпечним, ніж агресія зовнішня або сепаратизм, які співчувають корупції. Так от, корупції, люди, які замішані або задіяні в корупційних оборудках, вони не мають права прийняти участь в цьому конгресі, наприклад. Але коли ви кажете про те, що не можна там пустити того чи лідера такої організації, чи ще щось, дивіться, для того, щоб їх не пускати, треба мати докази їх корупційної або просепаратичної, або проросійської діяльності. Якщо у вас немає таких доказів і просто тому, що вам ці люди не подобаються, або ви їх підозрюєте в якійсь діяльності, ми цього робити не можемо. Тоді це буде не конгрес, тоді це буде вечірка, приватна вечірка Рустама Ташбаєва. Зрозуміло? Це велика різниця. Бо це не є приватною вечіркою Рустама Ташбаєва. І, до речі, Рустам Ташбаєв може на цьому конгресі навіть не з'являтися. Якщо Ташбаєв з'явиться на цьому конгресі, то він навіть не претендує на якогось там голову виконавчого комітету чи ще щось. Мені достатньо бути, ну, хоча б спікером цього конгресу, тобто модератором. Тому що я дуже наметаним оком людини, яка все ж таки якби належить до суспільства результатів, я дуже швидко побачу, коли хтось почне просто забирати у нас робочий час на ніщо. І це треба буде зупинити і повернути назад в робоче русло. Далі. Кажуть, от такий-сякий там псевдонаціоналісти. Да? І ми можемо, я буду прямо казати, я не буду тут ховатися за якоюсь політкоректністю чи ще чимось. Кажуть, що, наприклад, Національний корпус, там, Правий сектор, Свобода давним-давно запродалися, да? Що це вони тільки імітацію роблять і все таке інше. Повторюю, лідери та члени цих організацій запрошені на конгрес. Якщо хтось його не розуміє, я повторюю, це зараз офіційно ці люди запрошені на конгрес. Але делегації обмежені до максимум 15 людей. Більше, ніж 15 людей, окрема партія, політична рух якийсь або організація привозити не може на конгрес. І тоді, якщо ми будемо виходити з того, що, наприклад, повторюю, теоретично, хтось там запродався, ну, наприклад, у нас буде Національний корпус, максимум 15 людей вони можуть привезти. Правий сектор, максимум 15 людей вони можуть привезти. Свобода, максимум 15 людей вони можуть привезти. Ну і давайте ще когось там візьмемо, або там організацію Яриш, або там Сі-14, або ще деякі організації, я просто називаю організації, які звинувачують в тому, що вони запродалися, да? Вони наберуть максимум, про що вони зможуть теоретично домовитися, це 60 делегатів, які будуть що робити? Голосувати, наприклад, або намагатися саботувати рішення Конгресу. Вибачте, але 60 проти тих, хто остається 190, цього буде недостатньо. І структура
Конгресу саме промірковано для того, щоб це було загальне рішення, щоб це не було якась партія або навіть невеличка група партій або організацій не могла приватизувати результати рішень цього Конгресу. Це дуже добре все промірковано і буде саме так. Я сумніваюсь в тому, що ці партії підуть на якусь мову, на якийсь там, вони можуть, да, обговорювати якийсь курс суспільний, наприклад, да, суспільної діяльності, як вони по деяким питанням, розклад питань, які питання саме будуть підніматися, це все буде відомо і не тільки делегатам Конгресу, а світовій та українській спільноті, які саме питання будуть підніматися. Звісно, що хтось може обговорити, наприклад, деяка рухи, декілька партій, про те, щоб сумісно якісь рішення, щоб в них були якісь там суспільні, чи як це правильно сказати, загальні точки зору, погляду на ці питання. Це є нормальним процесом, нічого страшного в цьому немає. Але повторюю, якщо хтось захоче саботувати процес проведення Конгресу, це зробити практично неможливо. Тому, будь ласка, не панікуйте і вже починайте позбавлятися від своєї звички обговорювати інших людей. Хто там неправильний революціонер, хто продався, хто не продався, будь ласка, можна скасувати присутність якоїсь особи, якщо для цього будуть надані конкретні докази, наприклад, відеоспостереження, да? Фотоматеріали, записи телефонних розмов, чи щось таке, де можна beyond the reasonable doubt, тобто за межами дозволеної підозри, точно з'ясувати, що це, наприклад, був Білецький, да, чи Семенченко, чи Тарасенко, чи хто ще, розумієте? І далі, не забувайте, що одна особа або навіть лідер організації – це не є вся організація. Він не несе відповідальність. Якщо він є корумпований, з ним, я думаю, повинна розбиратися саме ця організація. І не можна, якщо є докази навіть корумпованості окремої особи в організації, навіть на керівній посаді, не можна і не має ніхто права оголошувати всю організацію цю корумпованою, продажну чи будь-що таке. Бо усіх цих організацій, які я конкретно зараз назвав, це ця державна ініціатива Яроша «Дія», да? Це «Правий сектор», це «Свобода», це «Національний корпус», це «Сі-14», багато більш дрібних організацій. У них усіх є чесні, порядні люди в складі цих організацій. В складі цих організацій є справжні герої, в складі цих організацій є люди, які захищали батьківщину. І якщо хтось їм маніпулює або використовує їхні патріотичні відчуття чи почуття, це є злочином тієї людини, яка це робить. Повторюю, для цього треба зібрати докази і мати серйозні докази такої діяльності. Коли таких доказів немає, то просто так молоти воду в ступі не треба і цим ніхто займатися не буде. Далі. Конгрес. Конгрес. Це є, повторюю, дуже неординарна подія. Я думаю, що це з часів Майдану перша подія, яка є справжньою лакмусовою бумажкою. Саме не просто участь у Конгресі, а навіть відмова приймати участь у Конгресі, який, повторюю, хто не розуміє, ніяк не є приватною вечіркою Ташбаєва Рустама. Це я не запрошую нікого до себе на день народження, і я можу навіть на цьому Конгресі не з'являтися. Я не зобов'язаний на ньому з'являтися, якщо хтось цього не розуміє. Конгрес – це є інструмент. Конгрес – це є інструмент, а зброєю проти ворогів є ви самі. І Конгрес збирається закінчувати з безпреділом влади, української влади. Конгрес збирається визнавати агресію Росії. Конгрес збирається визнавати легальність добровольчих підрозділів. Конгрес збирається позбавляти монополії на насильство тих органів, які здавали Крим, здавали Донецьк, здавали Луганську область, да? Вчиняли несправедливість, заарештовували безпідставно і робили підступні ці справи проти патріотів України, проти ветеранів бойових дій. Цим збирається займатися Конгрес. І якщо хтось називає себе учасником патріотичної організації і не збирається в цій події приймати участь, то
Я думаю, що тут все зрозуміло. І навіть немає чого обговорювати. А розмови про руку Кремля, про якісь там ФСБшні консерви, про якісь там все-все-все, ну, ця термінологія на сьогодні залишається лише у порохоботів, які з останніх сил чіпляються за цю патетик, мізерну цю так звану владу, яка абсолютно діє непрофесійно, не приводить до будь-яких конкретних позитивних змін, а лише якісь ідуть косметичні зміни. І повторюю, підняття української економіки за 17 рік на 2% – це не є показником. Країна в стані війни, в неї економіка зростає на рік у такої країни, як Україна, занедбаною, зростає на рік на 20 або навіть 35% повинен бути зріст на рік. Хто цього не розуміє? Це називається справжніми змінами, це називається справжньою реформою, це називається справжньою мобілізацією країни для виживання, для перемоги у боротьбі. 2%, коли, я вибачаюсь, але інфляція долара складає 4, то це фактично на доларовий еквівалент мінус 2% економіки впало за рік. І порохоботи, наприклад, за це чіпляються і починають казати, що треба ще потерпіти, треба ще почекати. От, почекунами Конгресу, якби нема почекунам там що робити, це всім зрозуміло. І продовжую, і повторюю, запрошені абсолютно всі лідери, запрошуються всі патріотичні, пропатріотичні, націоналістичні, пронаціоналістичні, проукраїнські, про за сучасну державу, запрошуються всі. І Саакашвілі, і ті, хто Саакашвілі обзивав грузином і обзивав, що він там не може нічого зробити. Да? Так звані наші націоналісти, які ще їм треба йти в школу, в перший клас і вчити, в політичну школу я маю на увазі, і вчитися націоналізму, бо дехто переплутав націоналізм з нацизмом. Да? І вони під цим гаслом просто проштовхують лівацькі абсолютно ідеї нацизму, причому прикриваючи це такими красивими словами, як ультраправі. Для початку треба вивчити, що таке праві, а після цього оперувати цими поняттями. Ну, я нікого не звинувачую, ми живемо в країні, якщо хтось не розуміє. Україна – це країна людей непрофесійних, ненавчених, не дуже розумних і занадто емоційних. І все це разом зробила той результат, який ви маєте зараз. Мені не треба доказувати свої слова. Результат – те, що ви бачите на вулицях, те, що ви бачите в лікарнях, те, що ви бачите в поліцейських відділках, да, і що відбувається на сході України, і куди подівся Крим, і незрозуміло, да, як він буде повертатися. Це все наслідки цього непрофесіоналізму, брехні, заздрощів, да, і всього іншому. Тому, хто там вважає себе спеціалістом, я вам дуже сильно рекомендую попуститися, розслабитися і вчитися у більш розумних та успішних людей. Конгрес є лакмусовою бумажкою. Якщо якась сила є реакційною, і вона відмовиться приймати участь у Конгресі, то всім стане зрозуміло, що це люди займаються фейками, люди займаються імітацією діяльності. Да? І цих людей, якщо спитати про конкретну програму, коли ж зброя нарешті буде начищена, і коли ця зброя буде служити на користь Україні, цим людям, як правило, нема що сказати. Коли цих людей спитати, коли ж буде саме той марш, який нарешті визволить наших політв'язнів, який нарешті ця влада, за вашими словами, негайно піде геть, цим людям не буде що вам сказати. Розумієте? От чому Конгрес і його ідея відрізняються. Тому що Конгрес – це шлях до конкретних тепер дій. І коли прийшов час після 4 років зручностей, затішшя, да, будучи там лідерами якоїсь організації, ходити маршами, да, там, я не знаю, не хочу натяки робити, да, або всіх вдягнути красиво, да, або красиво вишикуватися. І коли це зараз, я вибачаюсь, ера цього закінчується і починається ера конкретних дій, тоді ми побачимо, хто є справжнім, а не фейковим послідовником Шухевича, Бандери та інших героїв України, які присвятили своє життя
за створення справжньої, незалежної, самостійної, соборної, унітарної держави Україна. Незалежною не тільки від зовнішнього ворога, яким зараз, як гаслом, прикриваються всі фейки, а також ще більш небезпечнішого внутрішнього ворога, який приводить до того, що з'являється зовнішній ворог завжди. І цей внутрішній ворог відкриває двері для зовнішнього ворога, для того, щоб грабувати цю країну і знущатися над цими людьми. Конгрес є лакмусовою бумажкою. Повторюю, запрошуються абсолютно всі, хто не є прихильником сепаратизму, російської агресії або корупції. Абсолютно всі інші, незважаючи на ваш різний погляд, запрошуються. Тому що Америка перемогла саме тому, що люди з різними поглядами об'єдналися навколо однієї ідеї, яка заключалася в дії проти ворогів нації. І саме на цій фундації націоналізму було побудовано націоналістичну державу, хто цього не знає, Сполучені Штати Америки, саму могутню державу світу на сьогоднішній день. Я пропоную зробити те ж саме. І ваша участь або неучасть в цьому конгресі, ваша реакція на конгрес як подію, саме продемонструє всьому світовому суспільству, всій українській нації, ворогам і друзям, продемонструє, що ви на справі, а не на словах, на що ви здатні. Дякую за увагу. І будемо чекати травня і першому національному українському конгресу бути. Слава Україні!